красиво. Дідусю, ти знаєш, ми дуже щасливі. Бо сонечко сяє, сміхаються дід, і хочеться всім нам сміятися, радіти. Дорогі дітки, мені потрібно поспішати, адже сьогодні мені вітати тих, хто кожного дня, кожної хвилини береже мир у нашій країні і ваше щасливе майбутнє. У світлий день, чарівний, ясний, нехай все буде прекрасно. Щоб поруч були гарні люди, добро і щастя всюди-всюди. Нехай на небі зорі сяють і від нещастя приймають. Нехай збуваються бажання, а вам пісенне привітання –